Релокація та нові партнерства. На Прикарпатті стартує проєкт «Розвиток бізнес-сектору України», який об'єднає одразу 9 областей. Реалізовують його на базі торгово-промислових палат. І головне завдання, яке ставлять перед собою – це налагодження зв'язків, логістики та обмін ефективними практиками ведення власної справи. Тож головною складовою проєкту стануть бізнес-тури Франківщиною. Географія проєкту поширюється на 9 областей, які є партнерами в цьому проєкті. Це є Івано-Франківськ, це є Донецьк, це є Харків, це є Запоріжжя, Чернігів, Житомир, Одеса, Полтава. Така міжрегіональна співпраця, вона дасть якісь певні стимули, поштовх до розвитку бізнес-сектору. Основна якби складова проекту – це є організація бізнес-турів на території Івано-Франківської області в відповідних сферах. Таких бізнес-турів буде 8. Реалізовуватимуть проєкт у співпраці з місцевою владою та низкою державних структур. І тематику бізнес-турів обрали не випадково. Серед основних галузей сільськогосподарська, деревообробна, індустрія гостинності, крафтове виробництво та IT-технології. Безумовно, ми повинні відновлювати Україну. Навіть під час війни економіка повинна працювати для того, щоб допомагати фронту. Ми виходили в першу чергу з інтересів нашої області. Наша область, тобто одна з областей, де є найбільше деревини. Тобто, якщо не помиляюся, в нашій області біля 10% деревини України. Так? І для нас важлива меблева промисловість, деревообробна промисловість. І фактично в нас є великий потенціал того. І ми виходили з таких інтересів. Загалом проєкт триватиме півроку, а бізнес-тури стартують уже в серпні. І, що важливо, кожен із них складатиметься із двох частин. Це є практична частина, це виїзд безпосередньо на підприємство, спілкування з власником, персоналом, отримання певної якоїсь інсайдерської інформації щодо ведення такого бізнесу, а також онлайн-частина, де учасники бізнес-турів, вони зможуть проаналізувати, десь напрацювати певні якісь, можливо, ініціативи міжрегіональні щодо стимулювання такого бізнес-сектору. Кульмінацією проєкту має стати економічний бізнес-форум. Його планують провести у грудні в Івано-Франківську. Там за результатами бізнес-турів донорам презентуватимуть міжрегіональні ініціативи. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.